Машко, йому 3,5 роки, і він наймолодший вихованець чернігівського сиротинця, який уже двічі обстрілювали російські окупанти. Цей жах я вам передати не можу. Коли на тебе сиплеться оце штукатурка, і оці труби, вони всі обмотані скловатою, і я собі сижу і думаю, якщо впадуть на нас оці труби, як витягувати звідти людей, дітей? Як? Що? Що? І я кричу молитву Божій Матері, а діти за мною, ви розумієте, ми кричали просто. І Господь нас почув, ударило по тій стіні, де нас не було. Вона трошки відійшла з того боку, а там, іменно де сиділи дітки, залишилося все неушкоджене. Повністю розбило їдальню, а ми в ній були 20 хвилин перед цим. Майже місяць Наталія прикривала від російських ракет 30 дітей. Зранку 24 лютого, коли мирні українські міста прокинулися від вибухів, жінка на швидкоруч зібрала 2 власних дітей і відправилася з ними до притулку. Розум почув, а серце ще не сприймає, що це війна. Я швиденько поскладала, що могла, швиденько вдягнула дітей. От, ми сіли у маршрутку і поїхали. Після другого ракетного удару жити у напівзруйнованому приміщенні центру стало неможливо. Тому Наталія зі всіма дітьми перебралася до місцевої церкви, де ховалися понад 500 чернігівчан. Колонами, потрошку, між будинками, швиденько, під обстрілами. От ми перевели їх усі в церкву. Нам дали таке приміщення, десь 16 квадратів. Там стояло 5 двох'ярусних ліжок. На ці ліжка лягли маленькі дітки валетом по двоє, от, а всі решта дорослі послали матраси прямо на підлогу, постіль, от, і всі спали прямо там на матрасах. Зруйнували теплоелектростанцію, попали в водогін, тобто ми залишилися без тепла, без світла і без води. Із 30 дітьми. А дітки в нас проблемні, у нас 5 діток страдають інурезом. Слава Богу, що добрі люди нас там хоч 2 рази ріденьким супчиком нас кормили вранці і кормили в обід. Ну, волонтери нам довозили яблука, там печиво. Однак і там не було цілком безпечно. На територію храму теж упав снаряд. На щастя, не вибухнув. Лише після 11 днів виховательці з дітками вдалося виїхати через зелений коридор у тилове місто до Івано-Франківська. Зараз кажуть, що там, де ми були, вже там нема нічого. А тут, на Прикарпатті, вони вперше за довгий час чують тишу і спокійно граються. Івано-Франківщина уже прихистила близько 300 дітей-сиріт з Луганщини, Донеччини, Київщини та Харківщини. На Прикарпатті вже перебуває 89,5 тисяч переселених осіб. Звичайно, що діток теж є немало, але нас є на сьогодні ще 16 тисяч додатково розгорнутих ліжко-місць для різних категорій осіб. Декілька днів тому сюди приїхав і 11-літній Сергійко. Реабілітаційний центр у Балаклії, де він проживав, також зруйнували окупаційні війська. Посеред ночі, коли всі спали. Сиділи ми в підвалі, ночі, в час ночі розбудили, типу, бігом встаємо під кроватю, руки за голову, ну, подорвали, стали. Тому що снаряд на нашу територію попав. У нас було воспитатель няня, вони з нами поїхали. Доїхали до свого пункту назначення і по своїй дорозі поїхали. А нас оставили на розлєра, там в сусідній кімнаті є. Це тут у нас найстарша дівчинка, їй 16 років. Оставили її на годовалу і на п'ятимісячного, і на отих всіх. У них одна мрія, аби війна закінчилася і вони могли пошвидше повернутися додому. І хай ще не зовсім усвідомлюють, що пережили, втім добре знають, хто винен у їхніх негараздах. Слава їм Україні, і щоб Росія проіграла, а ми щоб виграли. І щоб Росія ще, щоб Путіна не було. Нікуди. Хочу, щоб Чернігів забудували, і був свій газ, і всі доми підбудували. Оце я хочу, щоб наші воїнські виграли. Ірина Каленчук, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.